Поговоримо про ситуацію на півдні. З нами вже на прямому зв'язку Наталія Гуменюк, керівниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Пані Наталію, доброго ранку. Доброго ранку. Завжди раді вітати вас. Завжди раді героям слава. Завжди раді вітати вас в нашому ефірі. От буквально завершилася телевізійна служба новин і бачили там заяву міністра закордонних справ Великобританії Джеймса Клеверлі про те, що Росія може атакувати цивільні кораблі у Чорному морі. Скажіть, що вказує на це? І чи готові ми до такого розвитку подій? Саме існування Росії вказує на це, і ведення агресії з її боку, зокрема в напрямку України, і все, що всього, що пов'язано з портовою інфраструктурою, з розвитком мореплавства в Україні, і саме ці атаки, які вона здійснює, намагаючись перетягнути на себе абсолютну монополію зернову, говорить про те, що Росія, намагаючись підтвердити і переконати всіх у пануванні в Чорному морі, може вдатися до будь-яких провокацій. Пані Наталія, от заява була нещодавно так само від американців, від Держдепу, про те, що Росія може в Чорному морі готувати операцію під чужим прапором. Ви можете так схематично описати, бо більше інформації вони вже не надали, про те, як ця атака під чужим прапором може виглядати, щоб ми уявляли, що може готувати Росія? Ну, скоріш за все, йдеться про те, що може бути запущене будь-яке судно під виглядом іншого прапору, тобто не російське, імітація іноземного судна, з якого може відбутися атака. Тобто перекласти провину на Україну – це класична практика окупантів. Вони так роблять і на тимчасово окупованих територіях, і зараз фактично в тимчасово окупованій частині Чорного моря, там, де навколо Кримського півострова, навігація все ще продовжується. Нагадаю, що на початку повномасштабного вторгнення росіяни проголосили північно-західну частину Чорного моря. Це фактично від острова Зміїний до мису Тарханкут в бік українського берега, закритою для навігації. І тоді всі судна, які там перебували, були насильно загнані в порти і залишалися там заблокованими. Після того навігація була пов'язана виключно з зерновою ініціативою, тільки узгоджені Стамбульським координаційним центром судна, які безпосередньо завантажували збіжжям, могли курсувати там на захід і вихід. Іншої навігації не існує, інша навігація не відбувається. Отже, навігація в Чорному морі відбувається вздовж узбережжя тимчасово окупованого Криму. І там вона досить жвава. Саме там курсують судна, в тому числі і іноземні, які завозять вантажі і вивозять вантажі в ті порти, які фактично є на тимчасово окупованій території. Це проблема навігації дуже давня, за часів анексії Криму, але факт, що там курсує багато іноземних суден, він є, він наявний. І ось там якраз може в Росії вдатися до провокації під виглядом імітації будь-яких дронів, підводних, надводних або навіть збройної ракетної атаки, спровокувати нестандартну ситуацію з обстрілом іноземного судна і звинуватити в цьому Україні. А як ці іноземні судна опинилися там? Це ті судна, які запливли ще до широкомасштабного вторгнення в Чорне море? Там навігація відкрита, вона відбувається, і це не таємниця, що є країни, є судна, які заходять під країнами цих під прапорами цих країн в ці порти, і там відбувається навігація. Тобто це не тільки суто російські судна. А тобто вони проходять протоку Босфор і якось добираються до Криму? Так, це цивільні судна, вони в принципі, не обмежені в навігації у відкритих для того районах. Пані Наталі, а як би ви з огляду на ці заяви і від Міністерства закордонних справ Британії, і від Держдепу про можливість оцих провокацій з боку росіян оцінили би взагалі зараз ситуацію в Чорному морі?
Ситуація залишається напруженою, оскільки там існує Чорноморський флот Російської Федерації, і він намагається розсереджувати своє корабельне угруповання досить широке. До речі, зараз там 15 кораблів перебуває, серед яких 4 великих десантних кораблі, але ракетоносіїв поки що не спостерігаємо. Тобто розсередження цього корабельного угруповання відбувається в напрямку південно-східного узбережжя Криму і аж стяжінням до Новоросії. Вони намагаються контролювати надводну обстановку, відстежувати ту навігацію, яка там існує. До речі, там існує і рибальська навігація, риболовство продовжується. І це все пов'язано з тим, що Росія тримається в ракетобезпековому для себе районі свої корабельного угруповання, але намагається контролювати акваторію Чорного моря, оскільки має ракетоносії, споряджені ракетами з дальністю до 2500 кілометрів. Пані Наталя, яка зараз логістична ситуація навколо Криму? Ми пам'ятаємо, не так давно був удар по Чонгару ракетами британськими Storm Shadow. Скажіть, будь ласка, от якось немає інформації, чи вдалося росіянам відновити логістику через Чонгар, чи міст далі залишається ушкоджений, тому що, здається, там не один був міст тоді зруйновано частково. Так, він залишається ушкодженим, вони намагаються його підлатати, але абсолютно зрозуміло, що тих навантажень, на які він спочатку був розрахований, він вже витримати не здатний. Саме тому вони намагаються пропускати там більш-менш легкий транспорт, але логістика боєприпасів і важкого озброєння для них ускладнена. Для цього використовуються маршрути через материкову частину тимчасово окупованого територій України, і через це вони уповільнені в процесі, оскільки і ця логістика для них складна, бо вогневий контроль, який встановлюють Сили оборони України над транспортно-логістичними шляхами, в тому числі і на материковій частині, їм не дає можливості вільно рухатись там колонами. Вони змушені проріджувати ці колони цивільним транспортом, який теж направляють через материк, щоб не навантажувати Кримський міст. І таким чином ховаються за мирними мешканцями для того, щоб перевести хоч і забезпечити хоч якусь логістику військову. Пані Наталя, говорячи про мирних мешканців, коли стався другий вже потужний удар по Кримському мосту, росіяни активно почали повертатися в Росію через українські окуповані території, через материкове з'єднання із Росією. Скажіть, будь ласка, це була, от за вашим спостереженням, така одноразова велика акція? Чи росіяни зараз збираються опановувати цей цивільний маршрут? Вони намагаються його випробовувати, оскільки, знову повторюсь, що вони там перемежовуються з військовою технікою, це напружує цивільних. Важко їхати в такій колоні, зважаючи на те, що ти можеш бути ураженим разом з військовою технікою. Але при цьому вони розуміють, що виїжджати потрібно, оскільки активний сезон бавовни в Криму змушує їх розуміти, що ті, хто понаїхали, мають виїжджати. Ну, пані Наталі, я би ще хотів повернутися до мосту в Чонгарі. Ви кажете, що там росіяни проріджують рух по цьому мосту, там не рухається по ньому важка техніка. А чи вони вже не використовують тактику понтонних переправ? Пам'ятаєте, тоді, коли Антонівський міст був зруйнований, вони там навели дуже великий понтон, навіть незважаючи на ширину Дніпра. І чи використовують вони цю тактику в Чонгарі, чи вони вже змирилися з тим, що будуй понтон, не будуй понтон, потім і по понтону прилетить? Ні, тактика понтону в них залишається, тобто це альтернативний шлях, допоміжний, страховочний такий, якщо можна так сказати. Тобто вони намагаються використовувати цей напрямок максимально, наскільки зараз можуть це собі дозволити. Тобто абсолютне дежавю, яке пов'язано з деокупацією правобережжя Херсонщини, коли ми працювали по тих мостах Антонівському і Каховському, коли вони розуміли, що навантаження неможливе, додаткове навантаження може бути через понтони, але налагодження цих переправ все одно для них досить складне, і техніка, та, яка важка і запланована ними для переправлення, все ж таки не може безперешкодно проходити по цих понтонах. Тому вони використовуються в основному для
ротації персоналу. А про загрозу з повітря хотілося б з вами ще теж поговорити. Наостанок у нас не так вже багато часу, 1,5 хвилини залишається, але надходить інформація про те, що росіяни розгортають виробництво шахедів у себе на своїй території. Знаємо, що останні атаки по півдню України, зокрема і по Рені, були якраз здійснені цими шахедами. Чи відслідковуєте ви маршрут, звідки росіяни запускають ці шахеди? От якщо мова йде якраз про Рені, це ж потрібно, якщо з Криму, пролетіти ціле Чорне море цим шахедом. Так, в нашій зоні відповідальності ми спостерігаємо, що все ж таки вони в більшості випадків запускають з східного узбережжя Азовського моря, але були випадки, коли випускали із Кримського півострова. Дійсно, використовують шахеди в цьому напрямку декілька маршрутів і намагаються використати особливості ландшафту для того, щоб приховати свої пересування. Низький прохід над Чорним морем ускладнює їх виявлення, і використання русла річок теж відноситься до елементу приховування такого прямування. Те, що на залишках тих шахедів, які були знайдені після останніх атак, були вже маркування, до прикладу, кирилицею, це говорить про те, що виробництво в них вже російське. Зрозуміло. Пані Наталя, дуже вам дякуємо за актуальну інформацію. Наталія Гуменюк, керівниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, була гостею нашого ефіру.